Земельну ділянку по вулиці Чумацький шлях 2 у Житомирі, де розташований зруйнований росіянами гуртожиток, планують передати в комунальну власність Житомирської міської територіальної громади. Звернення до Міноборони з приводу передачі ділянки 27 квітня підтримали на сесії Житомирської обласної ради. Це військовий гуртожиток, який сьогодні, за пропозиціями в тому числі, став ОСББ. Але функції ОСББ та відновлення майна, та будь-яке будівництво та реконструкція можливо відбуватися тільки при наявності земельної ділянки. Ми тричі писали листа, я просив Віталія Івановича, щоб від військової адміністрації він звернувся до Міноборони, навіть відповіді не було, тому вимушений поставити дане питання на сесію обласної ради, щоб ми всі, обласна рада, звернулися до Міноборони і вони почули, що не буде ніякої відбудови, або якщо в разі виділення коштів державних та субвенцій міської ради та обласної, можливо, тільки за умови наявності земельної ділянки за даною адресою. За звернення до Міністерства оборони проголосували 44 з 45 присутніх депутатів. Питання розбитого на Бутівці. Нагадаємо, 8 березня 2022 року на будівлю гуртожитку за адресою Чумацький шлях 2 російська авіація скинула дві бомби і зруйнувала будівлю. Поки вирішується питання компенсації за зруйновані квартири, мешканці гуртожитку орендують житло, вартість якого компенсують з міського бюджету Житомирської міської територіальної громади. Ірина Кирилович, Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський. Суспільне. Новини. Житомир.